До коронавірусу активно готуються у всіх лікарнях країни. КНП «Мукачівська ЦРЛ» не виняток. У лютому місяці тут закупили засобів для боротьби з коронавірусом на загальну суму 240 тисяч 934 гривні. Респіратор з клапаном 02102В БЛС ФФП2НРД 1600 штук на суму 47 520 гривень. Окуляри захисні 82 штуки на суму 4756 гривень. Окуляри захисні компаси 28 штук на суму 1624 гривні. Концентратор кисню Біомед штука 15 408 гривень 41 копійка. Концентратор кисню Біомед Якс-10 штука 35 621 гривня 50 копійок. І це ще не весь перелік закупленого. Найголовніше, тут вже з'явилися тести на виявлення коронавірусу. У даних моментах ми закупили і тести для COVID-19, і плюс, що саме цікаве, і теж не саме дешеве, це є програмне забезпечення, яке нам установили київляни зараз. І чекаємо зараз буквально 13-го числа мало приїхати, до речі, смішно, з Китаю мають приїхати спеціальні фільтри для нашої лабораторії. Ці київляни сьогодні, максимум завтра мають прийти і провести до обслуговування цієї лабораторії. Оскільки у Мукачівській ЦРЛ є власна лабораторія, отримати результат тесту можна за 6 годин. У той час, як результати тесту направлені до Києва, треба чекати 24 години. Враховуючи, що маємо лабораторію, ми можемо собі дозволити, і це узгоджено на рівні області, що ми можемо проводити пацієнтам нашим відповідні обстеження. Я вам показую результати, як вони виглядять, як вони мають вид. Ми тут все обробляємо комп'ютерно, зв'язуємося з тими же київлянами, вони нам підтверджують або не підтверджують випадки COVID-19. Вже троє жителів Мукачівської ОТГ зробили тести на коронавірус. Жінка, яка приїхала з Італії, самостійно проявила бажання перевіритись. Ще один чоловік через погане самопочуття звернувся до лікарів, аби переконатися, що коронавірусу у нього немає. Третій пацієнт – це є пацієнт, який поступив до нас у пульмонологічне відділення з явищами бронхіта, але грамотно був зібраний епіданамнез, і виявилося, що він контактував із водієм, який був в Італії під час, от на протязі останніх там 21 днів. Але щоб заспокоїти того ж пацієнта і нам, щоб заспокоїтися, ми його ізолювали в інфекційне відділення, провели йому тест за допомогою ПЦР-лабораторії, знову вже маємо від'ємний результат. Готуватись до невивченого ще досі вірусу у цій лікарні почали ще у січні 2020 року. У ЦРЛ підготували спеціальні бокси, в яких у разі виявлення коронавірусу перебуватимуть хворі. Плану перепрофілізації корпус інфекційного відділення перетворюється на шпитальну базу, а саме тут у нас будуть лікуватися хворі, яких може бути підозра або виявлений випадок COVID-19. Для того у нас розгорнуто відділення інтенсивної терапії на 3 ліжка, яке забезпечено апаратом штучного дихання, а також кисневим концентратом та незнижуючим запасом медикаментів. У інфекційному відділенні виділені спеціальні бокси для госпіталізації хворих, підозрілих на COVID-19. Також вистачає тут і медикаментів, і засобів індивідуального захисту. Медикаментозне забезпечення в достатньому режимі, засобами індивідуального захисту ми забезпечені були ними постійно в зв'язку із спалахом, в зв'язку із реєстрацією випадків COVID-19 нам було додатково закуплено засоби індивідуального захисту згідно наказу. Комплект для індивідуального захисту. Сюди входить халат, фартушок, рукавички, масочка, ще одні рукавички і спеціальна шапочка, яка закриває повністю. До того входить окуляри обов'язково і респіратор. З метою захисту населення адміністрація Мукачівської ЦРЛ просить з розумінням відноситися до того, що наразі відвідування хворих обмежене.